Для мене мер – це лев, відповідальний за все в громаді. Депутат – це бджілка будівнича, яка розбудовує громаду. Заяви, документи, трішечки ентузіазму, час, натхнення, гроші. Щоб депутат місцевої ради поїхав, щоб це функціонувало, потрібно. По-перше, депутат місцевої ради бажає змінювати свою громаду. Основа. Далі депутат місцевої ради кілька годин в тиждень виділяє часу на здійснення депутатської діяльності. Далі депутат місцевої ради виконує депутатські обов'язки. Це не складні речі, але він мусить їх виконувати. Ну і, звичайно, депутат не забуває про своїх виборців, від яких він обрався всю каденцію. Тепер це може поїхати. Я бажаю перемоги новому поколінню політиків. Країна дійсно вас чекає. Успіхів і беріть відповідальність в свої руки.